Триває перше за останні 5 років європейське турне лідера Піднебесної Сі Цзіньпіня. Китай зобов'язався не продавати зброю Росії. Зробив таку важливу заяву Еммануель Макрон. Після зустрічі з Сі Цзіньпінем французький лідер подякував Пекіну за те, що Китай знайшов у собі сили душевні. І не лише не допомагати Росії військово. Президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном привітав зобов'язання Пекіна утримуватися від продажу будь-якої зброї Москві, а також від передачі країні-агресорці Росії будь-якої допомоги. Вірім? Відповідна заява Макрона прозвучала під час спільної прес-конференції з лідером Китаю, який, нагадаю, перебуває з візитом в Парижі, повідомляє нам про це Ле Фігаро. Французький президент заявив, Франція поважає давні зв'язки між Китаєм і Росією, а водночас Макрон зазначив, що попри такі зв'язки Пекін знайшов у собі сили не допомагати Росії військово. З огляду на цю непросту історію ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї або допомоги Москві і суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення, сказав президент Франції, а в цьому сумніваюсь я. Також він наголосив, що Париж відданий підтримці тісного діалогу з Китаєм. За словами Макрона, візит Сі Цзіньпіня був відзначений як можливість гарантувати, що Пекін не надаватиме явної підтримки військових зусиль Росії. Та головне, щоб таємної не надавав, бо явної він і так не давав. Нагадаю, Сі Цзіньпінь перше за ці роки прибув 5 травня у Францію з робочим візитом. Далі у нього за планом ще в рамках свого європейського турне Сербія та Угорщина. Там, звісно, будуть розмови іншого штибу, тому що Сербія і Угорщина вважаються найбільш прокитайськими та й проросійськими державами в Європі і такими друзями Сі Цзіньпіна. Водночас Сі Цзіньпін підтримав ідею Макрона про глобальне олімпійське перемир'я. Зокрема, щоб це перемир'я було в Україні, секторі Гази та Судані на час Олімпійських ігор в Парижі. Про це нам повідомляє вже видання «Ле Монд» з посиланням на слова самого Макрона, сказані під час розмови з журналістами після зустрічі з китайським лідером в Парижі. Як йдеться повідомлені, Макрон привітав готовність Сі попросити всі зацікавлені сторони про олімпійське перемир'я під час наших майбутніх ігор. Кого просити? Російська Федерація ще після цієї ініціативи Макрона кілька тижнів тому сказала, що вона не буде нічого припиняти ні на Олімпійські ігри, ні на Великдень, нічого святого, Божого і адекватного в головах ось тих суб'єктів, які я вам демонструвала 5 хвилин назад, нема і вже не знайдеться. Ми ж це чудово розуміємо. Макрон каже, ми разом віримо, що ця ініціатива може стати можливістю працювати над довготривалим врегулюванням в повній повазі до міжнародного права, каже він. Також Макрон привітав зобов'язання Китаю утримуватися від продажу будь-якої зброї Росії. А Сі закликав не очорняти Китай в контексті українського питання, чи більше він називає, продовжує називати нашу війну кризою. Бо, за його словами, Пекін відіграє позитивну роль у пошуку мирного вирішення конфлікту, кризи в Україні. Ми виступаємо проти використання української кризи для того, щоб звинуватити інших. І не треба очорняти, каже, третю країну і починати нову холодну війну, зазначив Сі. 15 квітня, нагадаю, Макрон висловив сподівання, що буде олімпійське перемир'я і закликав до цього сторони, але ми розуміємо, що нічого це не світить, бо Росія – країна-агресорка. Далі рухаємося, бо далі порухається і сам Сі Цзіньпінь. А от Олександр Морозов, російський опозиційний політолог, журналіст, науковий співробітник та викладач Карлова університету Центру російських досліджень Бориса Німцова, теж розмірковує, як, наприклад, Китай може чи збирається закінчити війну в Україні. І пише він, що Сі Цзіньпінь в Європі. Так, зараз початок травня, а в березні широко прозвучало повідомлення про те, що великі китайські банки слідують вимогам 12-го пакету санкцій Євросоюзу і різко обмежують транзакції з Росією для фірм, які купують обладнання, ускладнюють перевірку цих транзакцій. Та я нагадаю, вони ще бояться додаткових санкцій від Сполучених Штатів Америки, тому що ті сказали, будете в тому ж дусі продовжувати проводити банківські фінансові операції, то ми вам вліпимо санкції. Не будьте навіть цьому, не сумнівайтеся. З березня 23-го до березня 24-го року постачання автотранспорту з Китаю до Росії, легкових машин, вантажівок, тракторів тощо скоротилося на 20%. Щодо російсько-української війни ж позиція Китаю, вважає Морозов, не зміниться. Вона формулюється так: нам потрібен не переможець у цій війні, а мир. Або Китаю вигідно, йому реально вигідно і економічно, і політично, і так по авторитарськи, і по його реноме, аби все було як зараз. Слабка, виснажена Росія, яка вимотує
вимотуються, як не крути, і вимотують Збройні сили України, західні санкції, постійна підтримка лише воєнно-промислового комплексу і неможливість витрачати на щось інше в Росії, вихід західних інвесторів. Все це послаблює Росію. Водночас виснажується і Захід, який акцентується на підтримки України, який теж все-таки так чи інакше перебудовує свої економіки, свої політичні внутрішні перипетії і характери. Тож Китаю ось так вигідно, а він десь там посередині сидить собі, займаючи напівнейтральну позицію, але прокитайську, без жодних сумнівів, і спостерігає, і користується. Ринки Європи, Європейського Союзу та Штатів не закриваються. Російські ринки дешевої нафти і енергоресурсів просто відкриті, бо Путіну більше нема з ким торгувати фактично, і він за безцінь віддає це все Пекіну. І ось Пекін на двох стільцях, як каже Ігор Ейдман, соціолог-політолог, ось цей китайський панда Сі Цзіньпінь просто поміщається дуже добре. Він навіть не хитається. Да, ми завжди казали, що Ердоган, лідер турецький, вміє сидіти на двох стільцях, але той так, то сюди, то туди, трохи підкошується в нього. А тут впевнено сидить Сі на цих двох стільцях, і йому вигідно, якщо десятиліттями триває ця війна. Ще більше, бачачи безкарність для кремлівського режиму, він готує потенційне вторгнення на Тайвань. І ще й розмірковує, і слідкуючи за ходом, перебігом, інноваційністю жахливої, кривавої, розв'язаної Путіним проти нас війни, як йому будувати, якби що, повномасштабне вторгнення. Ось так. Морозов продовжує, що оскільки Китай вже не постачає Росії озброєнь, військової техніки і стежить за виконанням норм про товари подвійного призначення, але тим не менше за всім не встежиш. Багато є дрібних транзакцій, і за підсумками поїздки Сі Цзіньпінь, то, звісно, дасть вказівку стежити щільніше. Але це теж мінімальне, що він може зробити, щоб розвивати відносини з Євросоюзом. От не втрачати і там, і тут, і вашим, і нашим. Китай і далі купуватиме сировину в Росії, каже і Морозов, і нарощуватиме поставки споживчих товарів, що не підпадають під санкції. Китай братиме участь в саміті миру у Швейцарії в червні, очевидно, але, зрозуміло, не чинитиме жодного тиску на Росію, спрямованого на закінчення війни. А тим часом Угорщина планує підписати щонайменше 16 угод з Китаєм під час візиту Сі Цзіньпіня. Будапешт має один із найбільш прокитайських урядів у ЄС. Угорщина планує підписати щонайменше 16 угод з Китаєм під час триденного візиту китайського лідера Сі Цзіньпіна, який розпочнеться в середу, 8 травня. Заявив про це міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, повідомляє нам Bloomberg. Угоди, яких може бути 18, оскільки дві, що перебувають на стадії переговорів, будуть зосереджені на розширенні участі Угорщини в китайській ініціативі «Один пояс, один шлях», що включатиме подальші залізничні, автомобільні та енергетичні проєкти. Сторони також розглянуть можливість співпраці в ядерній сфері. До складу делегації Сі увійдуть міністри закордонних справ, фінансів і торгівлі Китаю. Китайський лідер, нагадаю, відвідає Угорщину після переговорів у Франції, зупинки в Сербії, в межах першого за 5 років візиту до Європи. Угорщина має один із найбільш прокитайських урядів і відкидає міжнародний тиск, спрямований на скорочення економічних зв'язків з Пекіном. Також Угорщина, нагадаю, стала одним із основних напрямків нових китайських інвестицій в Європі.